раз вам подякую за те, що ви сьогодні знайшли час і прийшли на дану конференцію. Вже рік часу тривають та роботи, коли зустрічали спільно з нашими університетами, спільно з Куховецьким. Почали спілкуватися про спільні проекти в напрямку розвитку розвитку. Минулого року також міською радою було прийнято статут міста Тернополь, який передбачає і конкретизує, вже і формалізує участь громади розвитку міста. Наступна наша мета – це затвердження стратегічного плану розвитку міста. І для нас є дуже важливо, щоб в цьому минулому році головну участь брали не виключно депутатський корпус, а щоб йшла ініціатива, яка йде зсередини, від населення Тернополя, від людей, які є професіоналами кожної своєї галузі. Звичайно, враховуючи те, що ми вважаємо, що Тернопіль є центром духовності, є містом супергіни, для нас досить важливо є думка духовенства, врахувати її при прийнятті тих чи інших рішень. Тому я хочу подякувати за те, присутні сьогодні і взагалі за долучення до цієї роботи. Сьогодні триває цілий ряд науково-практичних конференцій і в головних університетах Тернополя, і сьогодні є чергова. Метою, яку ми хочемо отримати ті напрацювання, ті пропозиції, які будуть від вас, щоб вони стали основою для прийняття стратегічного плану розвитку міста. Тобто це те, яке ми хочемо бачити наш Тернопіль через 10 чи 20 років. Дуже добре, що сьогодні є представники Учинського парламенту, тобто це ті, хто реально будуть здійснювати всі процеси життєдіяльності міста власне через 15-20 років. Це, власне, є наше майбутнє, наше місто. У нас сьогодні також важливе їхнє бачення, як ми бачимо додатково Тернополя. Тому бажаю сьогодні всім плідної роботи. І сподіваюся, ті пропозиції, ті напрацювання, які ми сьогодні почуємо, поговоримо, не будуть свої реальні втілення практики.